Засідання Погоджувальної ради почалося із запізнення. Перед її початком група народних депутатів звернулася до голови парламенту із вимогою. Створити тимчасову слідчу комісію по розслідуванню фактів нападів на активістів і відсутності результатів розслідувань цих нападів. За словами депутатів, це допоможе здійснити парламентський контроль над правоохоронними органами щодо розслідування нападів на українських активістів за останні 2 роки. Однак, аби комісія запрацювала, кожна фракція парламенту має направити до її складу своїх представників, чого досі за 2 тижні не зробили керівники коаліції. Ми очікуємо 2 підписів конкретно від голів фракцій БПП і Народного фронту. Коли їхні підписи під постанову будуть делеговані їхні представники, це дає можливість Раді одразу, без внесення до порядку денного цієї постанови, одразу голосувати кількістю 150 голосів. Ми вимагаємо заслуховування на профільному парламентському комітеті керівників відповідних силових структур з інформацією про розслідування. Після отримання інформації має прийматися рішення по створенню тимчасової слідчої комісії. Чому відбувається затягування, пояснюють активісти, які також прийшли до парламенту. На нашу думку, вони можуть покривати тих замовників вбивства і Каті, і тих замовників різних нападів, які сталися протягом останніх років. Сама Катя неодноразово і говорила про те, що вона підозрює, що до її нападу причетні люди в погонах. Офіційне слідство стоїть на місці. За 3 місяці ім'я замовника досі залишається невідомим. По ділу Екатерини Гандзюк вже звісно, хто слідство вважає, що є і заказчик, і виконавці, і організатор. Осталося определити заказчика. Но я ще раз повторяю, в Україні запрещені Конституцією законом пытки. Організатор, предполагаемый, молчить, він знаходиться в СІЗО. Ви журналісти, ви це постійно транслюєте, цю брехню. Брехню Авакова, брехню Народного фронту. Ми знаємо всі прізвища. Я хочу, щоб влада чула. Ми знаємо ланки і ми обов'язково зробимо так, що люди будуть про це знати. Після цього терпець активістів остаточно урвався. Хто вбив Катю Гандзюк? Хто вбив Катю Гандзюк? Уже з вівторка, коли депутати зберуться під куполом на засідання, буде зрозуміло, чи таки створять тимчасову слідчу комісію. Навіть якщо зараз БПП Народний фронт проігнорує, у пана Парубія буде можливість поставити на голосування і завтра створити комісію.